Прибічники Саакашвілі припинили штурм Жовтневого палацу. Прибічники лідера руху нових сил Міхаїла Саакашвілі, які намагалися прорватися до Жовтневого палацу у Києві, припинили спроби штурму. Як повідомляє кореспондент «Української правди» з місця подій, станом на 18.21 біля будівлі Жовтневого палацу перебуває кілька представників поліції, учасників мітинга немає. Читайте також. Марш за імпічмент показали з висоти пташиного польоту, фото посли Канади і Великої Британії засудили дії прихильників Саакашвілі. Нагадаємо, у неділю, 17 грудня, Міхаїл Саакашвілі закликав своїх прибічників організувати координаційний штаб у Жовтневому палаці на вулиці Інститутській. Будівлю взяла під охорону Національна гвардія. Почалися сутички. Прихильники Саакашвілі вибили двері, розбили вікна і застосували петарди та димові шашки, а правоохоронці у відповідь – вогнегасники. Коли стало відомо, що у Жовтневому палаці триває концерт, на якому присутні діти, Міхаїл Саакашвілі та інші організатори маршу за імпічмент закликали активістів не піддаватися на провокації та залишити Жовтневий палац. Частина учасників маршу за імпічмент із цим не погодилася. Національна поліція заявила, що серед правоохоронців є постраждалі внаслідок сутичок, і відкрила два кримінальні провадження. За матеріалами сайту news.gr.com.